До Дніпропетровська прийшли морози. Вночі стовпчики термометрів опустились до мінус 15. Холод посилює ще й потужний вітер. У зв'язку з цим на вулицях почали з'являтись мобільні та стаціонарні пункти обігріву. Про те, як Дніпропетровськ зустрів перші дні справжньої зими – далі у сюжеті. Це мобільний пункт обігріву на Курчатова, 10. Чи то мороз заслабкий, чи всі розійшлися у справах, але поки від холоду тут ховається лише пан Григорій. Утім, каже, ближче до вечора братва підтягнеться. Товаришам я всім сообщив, вони сьогодні всі сюди підтягнуться. Ага. Тому що один у мене спить, стоя на трубі, отак греється. Мешкає Григорій на автовокзалі, на парапеті. У мороз, м'яко кажучи, незручно. Намет же для нього наче п'ятизірковий готель. Обалденний мобільний пункт, да. Стоять дві буржуйки, кроваті. Я от у мене навіть подушка з норкової шуби. Єдине, що засмучує Григорія – відсутність телевізора. От тільки жалію, що сьогодні будуть вечором показувати мене, а у нас тут немає телевізора. Для таких, як Григорій, на час морозів по області створять 189 пунктів обігріву. У Дніпропетровську їх буде 90. Працюватимуть цілодобово. Дані пункти обігріву забезпечені всім необхідним для того, щоб всі люди, в першу чергу, слабо защищенные категории населения получили тепло, горячее питание, чай. Ті ж, хто до наметів не йдуть, зігріваються по-різному. Хтось роботою. Ми слісаря, нам завжди жарко, роботи багато. Работаем все время. Хтось утеплюється. Як, валенки одягаємо? Одягаюся. А як ще можна від нього спастись? Горячительні напитки не употребляю. А когось гріє батьківщина. Курточка така от українська, дуже добре гріє. Пробують зігрітись і в квартирах. Обогрівателі включаємо, гріємося обогрівателями. Поки ще не вмираю від холоду, чесно. Я вам скажу, у мене поки ще 17 градусів. Жити можна, але складно. Позамерзали сьогодні і ті, хто поспішав на роботу. Через сильний мороз 106 маршруток не виїхали на лінії. Замерзла солярка. Управління транспорту обіцяє розібратись. Сьогодні будемо вечором розбиратися з директорами підприємств, як нам справити це положення і не допустити в дальнейшем таких от случаїв. В будь-якому випадку перевозчики відреагували, в течение буквально часа-двох були знайдені інші автомобілі. Але більшість маршрутників свої авто просто не глушили. Вона не завалилась. А як? Тому що вона навіть не глушила. Ну, я її не глушив. Машину не глушу, печки включаю. У частині регіонів України на трасах обмежений рух автомобілів. Дніпропетровщину снігове лихо поки обходить. А от морози до мінус 15-18, кажуть у гідрометцентрі, протримаються увесь тиждень. Анастасія Невірна, Поліна Вегера, Ольга Родіна, Олександр Довгань. Деталі.